Ось на горі, там, де от ви бачите, все винесено і повністю зруйновано, там у нас була музична зала, де відбувалися всі наші святкові заходи. Далі те крило, яке найбільше постраждало, це шкільне крило, тут були початкові класи. Винесено всі вікна, всі двері, значні руйнування перегородок є всередині, тобто навіть знаходитися небезпечно в будівлі і поруч. Дошкільна група «Гномик», дошкільна група «Малятка», дошкільна група «Горішок», де виховувалися найменші діти до 3 років. Дуже, дуже обережно. Далі ні. Далі ні. Далі ні. Шкільне крило повністю зруйноване. Всі дитячі речі, приладдя, шкільні підручники. Все це викинуто на вулицю. Все це дуже боляче, бо я тут працюю 22 роки. Це дитячий садочок, який вночі ворог підло зруйнував, запустивши ракету «Іскандер». Оцінити зараз тяжко руйнування, це будуть відповідну оцінку давати експерти, але візуально ми бачимо, що 100% будівля знищена, внутрі всі стіни розвалені, все в тріщинах, зрушений фундамент, розрушений дах, сила дуже велика була. Ви бачите, що цей об'єкт не має жодного відношення до військової інфраструктури в району, в окрузі, тут немає наших військових захисників. І ворог сьогодні прицільно б'є по закладам освіти, по дитячим садочкам, забираючи, скажімо, майбутнє у наших дітей і не дає можливості дітям проводити навчання.